У вас є можливість зробити гучною на морі. Триває великий збір на морські дрони Магурові-5 для головного управління розвідки. Завдяки цим безпілотникам наші розвідники вдало нищать російські військові кораблі. На рахунку наших бійців такі судна, як Сергій Котов, Цезар Куніков, Іван Хурс, Івановець. Тож долучайтеся до збору. Важлива кожна гривня. Тож, якщо ви бажаєте допомогти розвідці, переказати гроші, ви можете, скориставшись QR-кодом, який зараз бачите на екрані або за номером картки. Більше про можливості цих дронів і останні прильоти на території РФ поговоримо з Євгеном Єріним, представником прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! І героям слава! Пане Євгене, як я казав раніше, власне, безпілотники вдарили по нафтопереробному заводу в Краснодарському краї. Які наслідки цієї атаки? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, з цього приводу якихось офіційних коментарів ми давати не можемо, але разом з тим можу зауважити, що будь-який удар по об'єктам, які використовуються окупантами для ведення війни в Україні, є законною ціллю. І ураження таких об'єктів, воно наносить свою шкоду, свій урон для обороноздатності і наступальних можливостей окупантів. Тому, які будуть наслідки, я думаю, ми ще побачимо і почуємо. Але разом з тим кожна вдала атака знижує бойовий потенціал ворога. А от поточніть, будь ласка, наскільки такі удари впливають взагалі на нафтопереробну галузь РФ? Ну, кожен окремий удар, можливо, і не впливає якось, не несе значного впливу, але разом з тим комплекс цих дій наносить певну шкоду Російській Федерації, знижує її можливості щодо ведення війни. Пане Євгене, давайте поговоримо детальніше про безпілотники «Магура». Як українські інженери намагаються покращити цей безпілотник? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, з цього приводу щось багато розповісти не можемо. Можемо сказати, що робота триває. І триває робота щодо покращення бойових можливостей, щодо захисту цих безпілотників, в тому числі і від атак з повітря ворогом, і щодо інших технічних характеристик, які вплинуть на їх можливості і можливості знищення ворога. А на що зараз здатен цей безпілотник? Чи повністю розкрити його потенціал? Ну, на даний час він здатен на багато речей. І, в принципі, кожна його можливість, вона не є унікальною сама по собі з точки технічних характеристик, але в поєднанні з можливостями наших інженерів, з можливостями наших операторів, цей дрон виявляє себе не просто кращим, а як найкращий дрон, застосування якого в бойових умовах було найбільш ефективним. Пане Євгене, наскільки ми знаємо, росіяни не здатні створити щось своє, але намагаються завжди щось вкрасти або скопіювати. От намагаються вони скопіювати наш надводний безпілотник чи ні? Ну, якщо в них буде така можливість, вони, скоріш за все, не спробують скористатися, але разом з тим їхні можливості, вони теж, в принципі, обмежені. І в будь-якому разі те, що вони отримують зараз і зможуть відтворити в себе, це буде позавчорашній день для нашої діяльності. Тому що ми кожен день рухаємось вперед, ми кожен день розвиваємося. Те, що було актуальне на сьогодні, післязавтра вже може бути не таким актуальним. Разом з тим недооцінювати противника ми не можемо. Тому вживаємо всіх можливих заходів, яких саме ми про це поки що казати не можемо, не будемо. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ГУР збирає кошти на придбання безпілотних систем Магура V5 для того, щоб нищити ворога на морі. Будь ласка, доєднуйтесь, QR-код ви зараз бачите на своїх екранах, донатьте, допомагайте і пам'ятайте, що кожна гривня має значення і маленьких донатів не буває. Пане Євгене, а наскільки ворогу складно протистояти нашим безпілотникам «Магура»?
Я скажу так, що завдяки нашим безпілотникам ми змогли добитися певного паритету в морі. І завдяки нашим безпілотникам ворог і його плавзасоби не відчувають себе в безпеці в акваторії Чорного моря. Звичайно, що ворог намагається і за допомогою повітряних якихось розвідки і засобів ураження контролювати наші дрони, але разом з тим ми продовжуємо рухатись вперед, і разом з тим, незважаючи на всі якісь спроби ворога запобігти атакам наших дронів, його морські сили знаходяться десь дуже далеко, в закритих портах і акваторіях, і не можуть себе вільно почувати на території Чорного моря. А чи врятує їх оця відстань, те, що вони далеко перекидають зараз свій флот? Взагалі, який радіус роботи безпілотника? Чи можна його використовувати в Азовському морі, а можливо навіть і далі? Ну, про те, що на даний час можна говорити, це те, що радіус і дальність дії даного безпілотника в межах до 800 кілометрів. Тому, в принципі, теоретично в межах 800 кілометрів ми можемо розглядати можливість ураження цілей без питань. Але так, вони намагаються щось робити. Не завжди є якісь сприятливі умови, не завжди є якісь можливості, але будь-яка можливість, яка з'являється, вона буде використана для ураження ворога. Дякую вам дуже, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. А всім нашим глядачам я хочу нагадати, що, будь ласка, допомагайте нашій розвідці нищити ворога не тільки на нашій землі, але і в нашому Чорному і Азовському морях. Тому, будь ласка, допомагайте, донатьте для того, щоб була якнайшвидше перемога. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Так само цю розмову ви можете подивитися і на нашому YouTube-каналі для того, щоб знову ж таки допомогти і задонатити. Дякуємо вам дуже, пане Євгене, за цю розмову. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Євген Єрін, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України.